Нікого не збирається саджати. Ми будемо знищувати будь-яку можливість фальсифікації. Ми будемо тепер боротися в полі в кожному абсолютному місці. Для того, щоб ця людина, яка не збирається здавати своїх подільників, не була президентом. Слава нації! Смерть ворогам! Це надихає людей. Люди виходять. Який екстремізм, який радикалізм, про який так любить розповідати влада. Але ми не повинні мовчати, ми не повинні спинятись, ми повинні хоч щось робити для того, щоб у цьому житті і в нашій державі не було більше бариг і злодюг, які на крові наших дітей прийшли до влади і думають, що вони там залишаться назавжди. Але ми повинні боротися, кожен боротись. І хай благословляє вас Бог. І хай береже вас мамина молитва. З нами Україна. І Україна понад усе. Героям слава. Пробачте.